2000 військових з 18 країн світу на Львівщині розпочалися міжнародні навчання. Вони наймасштабніші за останні 20 років. Найбільший іноземний контингент на Яворівському полігоні представляють США. Це 600 вояків, українців 800. Вперше спільно з армійцями тут тренуватимуться нацгвардійці. Сценарій цьогорічних маневрів наближений до подій на Сході. Є віртуальна країна зі збройним конфліктом, і миротворці мають його врегулювати, враховуючи інформаційну та гібридну війни. Є видумана імперія сколком. От, відповідно, вона базується десь там на півночі Європи, от, яка має відповідне зазіхання на територію тих країн, які розташовані на в сучасному Причорномор'ї. У навчаннях використають бронетехніку, гелікоптери та стрілецьку зброю. На обмін досвідом вояки матимуть 12 днів. Найголовніше те, що ми будемо тут плечо з другими нашими товаришами із других стран. Будемо як і мінятися опитом з ними, так будемо і получати, і вчитися чому-то новому. Я думаю, що усі ці навчання, які тут проходять, мають величезне значення для кожної країни, для кожної армії. Це додасть досвіду в питаннях співпраці. Це дуже хороша річ і велике задоволення для нас. Це підтримка вашої країни, України.